Бо якщо дивитися на рейтинг індексу сприйняття корупції, де Україну порівнюють з цим явищем з іншими країнами світу, то Україна займає в 2018 році 120-ту сходинку. Якщо враховуючи, порівнюючи з нашими сусідами... Наскільки це погано, так? З ким ми там сусідствуємо в цьому рейтингу? Так, якщо порівнювати з нашими сусідами, то нижче в цьому рейтингу, тобто гірше, знаходиться лише Росія. Всі решта, Польща, Угорщина, Молдова навіть, знаходиться значно вище. І це означає, що нам є куди намагатися і є що долати державі для того, щоб Україна піднімалася і покращувала свої показники. Бо 120 місце це межує з країнами Африки, на жаль. Але зрештою, ми от з вами перед ефіром вже проговорили, що все ж таки порівняно з, наприклад, статистикою 17-18 року, Україна дещо піднялася у цьому рейтингу. Що цьому сприяє і чи справді можемо вже бачити якісь помітні зрушення у цьому? Давайте почнемо з того, що в Україні все-таки відбуваються антикорупційні реформи. З 2014 року ми вже прийняли ряд законопроєктів, створили нові антикорупційні органи, бо до 2014 року у нас, наприклад, не було Національного антикорупційного бюро, не було спеціалізованої антикорупційної прокуратури, не було Вищого антикорупційного суду. Майже створилася додаткова ланка і гілка органів, які спрямовані на боротьбу з корупцією. Це позитивний фактор. Друге, здійснюються і реалізовуються ті заходи з антикорупційних речей, які, в принципі, вимагаються громадськістю, в тому числі нами, і приймаються відповідні законопроекти.